У Лукачинську громаду надійшла страшна звістка. На війні загинув Андрій Давидчук. Солдат поліг в районі населеного пункту Кліщівка Бахмутського району Донецької області. Відсьогодні у громаді оголошено триденну жалобу. Прибуття кортежу з тілом героя очікується завтра, у вівторок, 31 жовтня, до блокпоста на перехресті при в'їзді в Лукачі. Далі пішим ходом колона пройде по вулиці Миру. Вулиці Героїв Майдану, опісля кортеж, продовжить рух до села Кулпитів, де проживав герой. Про час прибуття повідомлять додатково.